Вони не грають за призові, а лише задля задоволення. Оце хлопці після важкого робочого дня знаходяться сили та бажання на баскетбол. Команда «Спортлідер Плюс» лише цього сезону заявилась на Кубок Дроздова під такою назвою. І одразу ж почала демонструвати гру, проти якої наразі суперники нічого не можуть протиставити. Все починалося досить спонтанно, скажімо так. Ми просто зустрілися одного разу, декілька представників команди і захотіла грати представників команди, зуміли плакату лишнього. І вирішили на спільному колегіумі, що ми будемо представляти команду «Спортлідер Плюс» разом на даному турнірі в сезоні 2012-2013. Сергій Лозінський, відомий на Хмельниччині тренер з баскетболу, не лише виконує свої безпосередні обов'язки, а є й таким своїм менеджером команди. Він допомагає своїм підопічним із пошуком залу на гру, а за регламентом змагань такі завдання покладаються саме на команду, яка є номінальним господарем того чи іншого матчу. Наш тренер Лозінський Сергій Валентинович нас виховував з самого дитинства. Ось і завдяки, скажімо, його зусиллям, нашому бажанню і старанню ми досягаємо зараз тих успіхів, які є на даний момент. Але не лише заслугу тренера відмічають самі гравці, коментуючи свої успіхи у цьому сезоні. Кажучи, самі хочуть вигравати кожну гру, тому ретельно готуються і налаштовуються на кожен поєдинок. У цьому, мабуть, і плюс будь-якого аматорського спорту. Мотивація найкраща для наших гравців – це те, щоб показати дійсно рівень хорошого баскетболу та підняти на вищий щабель кожного року рівень баскетболу в Хмельницькому. Детальніше про баскетбольний «Спортлідер Плюс» та про усі останні результати Кубку Дроздова ви зможете побачити у програмі «Спортцентр» наступного вівторка. Любіть баскетбол та дивіться телеканал «Ексклюзив».